Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Росіяни обстріляли село у Вовчанській громаді, коли там працювали волонтери та екстрені служби. Деталі про це та оперативна інформація з фронту вже за мить. В Запоріжжі відзначили науковців, як обирали краще. Дивіться далі. У Запорізькій міській раді створили робочу групу з питань благоустрою. За що вона відповідатиме, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. 16 разів ворог бив з РСЗВ по Малій Токмашці та Роботиному впродовж минулої доби. Понад 200 разів атакували із безпілотників 6 прифронтових населених пунктів. Відомо про 4 зруйновані оселі мирних жителів. На щастя, люди не постраждали. Впродовж доби окупанти 438 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 6 населених пунктів. 225 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного, Малинівки. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житла. Росіяни знову перекидають техніку, але не на фронт, а з нього. За інформацією партизанів, зафіксовано рух вантажівок з Бердянського району в бік Новоазовська, звідки техніка повертається вже порожня. Абсолютне враження зміни руху, наче бої десь у Ростовській області. Схоже, росіяни кидають підкріплення на північ з Криму, Херсонщини та Запоріжжя. А на запорізькому напрямку на Звердійці «Омега» знищили склад боєприпасів, які окупанти сховали в лісосмузі. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Росіяни обстріляли касетними боєприпасами село у Вовчанській громаді, коли там працювали волонтери та цивільні екстрені служби. Відомо про 6 постраждалих, серед них 2 медиків та водіїв, а також місцевий житель та начальник Вовчанської МВА. Усі вони мають вибухові поранення, лікар-інтерн у важкому стані. В самому Вовчанську тривають бойові дії в міській забудові на північній частині. Противник намагається зайняти позиції на Липецькому напрямку, але безуспішно. Росіяни вимушені підтягувати резерви для реалізації своїх цілей. Втрати несуть суттєві. Зараз сили оборони працюють на стабілізацію лінії фронту та зменшенням площі сірої зони. Найглибша точка просувань росіян – 10 кілометрів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Тим часом Генштаб звітував, що хоч ситуація і стабілізувалася, окупанти не полишають спроб прорвати українську оборону. Наразі триває бій біля села Стариця на Харківщині. Противник розширив зону активних бойових дій майже на 70 кілометрів. Таким чином, намагаючись примусити нас задіяти додаткову кількість бригад зі складу резерву. Основні зусилля ворог зосередив на напрямку Стрілеча-Липці та на захопленні Вовчанська з подальшим виходом до Білого колодязя і розгортанням наступу в тил наших військ. Противник розпочав наступ значно раніше запланованого терміну, коли помітив перекидання наших військ. Однак йому не вдалося прорвати нашу оборону. Втім, ми розуміємо, що попереду будуть важкі бої, і ворог до цього готується. У місті триває зачистка території. Так, оператори сил спеціальних операцій помітили 4 окупантів, що зайняли цивільну будівлю та чинили опір. Після пекельного привіту 2 з них взяли в полон. Далі їх очікує допит та обмін на наших військових. Разом з тим у Вовчанську триває евакуація як цивільного населення, так і тварин. Волонтери спільно з поліцією, рятувальниками за тиждень вивезли з території понад 2000 людей і тварин. Води готові. Скільки у вас туди? Їх троє. Ще будуть як? Люди, так? Ні, то вкладати, як вкладати. Thank you.
Ще 9 пікапів обласна влада передала військовим на Запорізький напрямок. Автівки придбали спільно із громадами області в рамках програми «Запорізький мільярд» на підтримку армії. Повнопривідні позашляховики будуть допомагати військовим виконувати бойові завдання. Це вже другий мільярд від нашої області, спрямований на захист рідного краю. Загалом в планах придбати безпілотники для стеження за ворогом, FPV-дрони для ураження та антени для підсилення їхньої роботи. Автівки закупили разом із громадами Запорізької області. Повнопривідні позашляховики будуть допомагати захисникам на Запорізькому напрямку. Не зупиняємось на досягнутому. Проводимо наступні тендери на чергові 30 автомобілів для наших воїнів. Подолати тривожність і стрес. Вже 2 місяці в Запорізькому міському центрі соціальних служб діє група взаємопідтримки для тих, хто потребує психологічної допомоги. Зараз спеціалісти працюють з батьками, аби вони могли підтримати своїх дітей і близьких у різних стресових ситуаціях, зокрема, спричинених війною. Допомога надається переважно вимушеним переселенцям, зазначають фахівці центру. Зустрічі відбуваються раз на тиждень за методом групової терапії у безпечному просторі, де обговорюються проблеми, з якими звертаються батьки. Психологи наголошують, за необхідності звернутися може кожен, адже група є конфіденційною. За словами фахівців, для вирішення проблеми іноді достатньо однієї зустрічі, а декому потрібно і більше. У міському центрі соціальних служб кажуть, готові надавати психологічну допомогу не лише батькам, а й іншим категоріям населення, які відчуватимуть в цьому потребу. Кожен з нас стикається з низкою викликів особистісних, також зі страхами, з тривогами. І у кожного є потреба якось з цим впоратись і допомогти дітям з цим впоратися. А ми розуміємо, що спокійні батьки – це спокійні діти. І батькам якось необхідно знаходити ресурси для себе, для того, щоб надавати допомогу своїм дітям. І ось вони збираються і тут працюють над отриманням цього ресурсу. Штовхнув потерпілого, зірвав з нього сумку та втік. У Шевченківському районі на зупинці громадського транспорту невідомий пограбував чоловіка. Правоохоронці оперативно розшукали та затримали нападника. Ним виявився раніше судимий містянин. У правопорушника при собі знайшли сумку, гроші, банківські картки, мобільний телефон та документи потерпілого. Затриманому вже повідомили про підозру. За фактом події йому загрожує до 10 років за ґратами. Сидів на зупинці, підійшов чоловік, вихватив у мене сумку і побіжав. Я питався догнати, поліцейські сумку вернули, чоловіка затримали. У нападника вилучили речі потерпілого. Наразі фігуранту повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури. Шахраї-гастролери із сусідньої області ошукували пенсіонерів у Запоріжжі, поки дівчина відволікала увагу, її спільник нишпорив по кімнатах в пошуках коштовностей. Про цю та інші події в нашому дайджесті. Двоє жителів сусідньої області в Запоріжжі називалися представниками відомої міжнародної гуманітарної організації та з пропозицією допомогти заходили в помешкання містян. Поки дівчина відволікала увагу пенсіонерів, її спільник нишпорив по кімнатах в пошуках цінностей та грошей. Так, у Шевченківському районі ділки в такий спосіб виявили, де літня жінка зберігає гроші, після чого викрали майже 75 тисяч гривень. Оперативники затримали зловмисників, які причетні до ще 2 аналогічних злочинів, а чоловік взагалі під заставою в сусідній області за схожу крадіжку. У пенсіонерів вони також викрали ювелірні вироби на суму близько 48 тисяч гривень. Наразі шахраям повідомлено про підозру, обирається запобіжний захід, їм загрожує до 8 років за ґратами.
Демонтували паркан та знищили 10 дерев породи в'яз. По вулиці Східній фахівці Держекоінспекції зафіксували адмінпорушення. Окрім цього, підприємець залишив будівельні відходи на площі 30 квадратних метрів. На місці відібрали проби ґрунту. Загалом шкода, завдана навколишньому природньому середовищу, становить понад 3 тисячі гривень. Розрахунок буде продовжено після отримання лабораторних досліджень. Поблизу 5-го човнового причалу в Запоріжжі чоловік незаконно ловив рибу з гумового човна. За допомогою двох ліскових сіток він добув 87 карасів сріблястих, чим завдав збиток рибному господарству на майже 140 тисяч гривень. На порушника оформлено протокол, сітки, гумовий човен та 19 кілограмів карасів вилучено до рішення суду. Об'єднання та координація зусиль всіх гілок міської влади з комунальними підприємствами для утримання Запоріжжя в належному санітарному стані. В Запорізькій міській раді створила робочу групу з питань благоустрою, яка виявлятиме проблемні питання і оперативно їх вирішуватиме. До її складу увійшли керівники комунальних підприємств, представники профільних департаментів, а також голови райадміністрації. Під час засідання учасники обговорили алгоритм роботи групи і розподіл сфер відповідальності. Зокрема, вже затвердили план на наступний тиждень. Загалом робоча група збиратиметься щоп'ятниця та звітуватиме про виконані роботи. Як зазначили учасники, всі рішення ухвалюватимуться з урахуванням пропозицій та зауважень містян. Навіть попри війну ми маємо забезпечити містянам комфорт. Ми всі живемо тут з вами разом. Тут живуть ваші родини, ваші сім'ї. Давайте зробимо так, щоб ми могли пишатися тим, яке чисте наше місто, яке воно гарне. Для консолідації всіх цих зусиль необхідно було створити цю робочу групу для того, щоб в неї війшли і голови районних адміністрацій, які наразі, я так вважаю і думаю, що це буде правильно, будуть авангардом в нашій роботі, тому що вони знаходяться постійно на території своїх районів, вони постійно спілкуються з людьми, вони бачать ті проблемні і ті вузькі місця, які є на територіях, і вони будуть у нас в даному випадку надавати пропозиції. У засіданні робочої групи взяв участь начальник Запорізької обласної адміністрації. Зокрема, Іван Федоров рекомендував залучити в роботу і голів ОСББ та керуючих компаній. Окрім того, визначитися з джерелами фінансування заходів з благоустрою, а також звернути увагу на покращення якості комунальних робіт в місті. Районні державні адміністрації звітують, що вони зробили, департамент звітує, що він зробив, комунальні підприємства звітують. Тож ми маємо бути зрозумілі для мешканців. У мене є доповнення в частині робочої групи, яка створена загальна міська, має бути створена робоча група по кожному району з відповідними співробітниками, представниками кожних комунальних підприємств. Тоді це буде реальний речак для голів районних державних адміністрацій, щоб модерувати, повноцінно володіти інформацією і координувати цю роботу. Рідна в побуті та діловому спілкуванні. В Запоріжжі розробляють проєкт програми всебічного розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах життя. Такі програми вже функціонують у Львові, Хмельницькому, Харкові та Івано-Франківську. Завдяки онлайн-соцопитуванню в Запоріжжі вдалося визначити сфери, де необхідно посилити опанування солов'їної для захисту культури нашого міста. Це, зокрема, торгівля, освіта, охорона здоров'я та культура. За це віддали голоси понад 150 запоріжців. Серед варіантів для лагідної українізації містяни проголосували також за зміну табличок в громадському транспорті та необхідність безплатних курсів з вивчення рідної мови. Усі ці пропозиції врахують під час підготовки програми, яка буде розрахована на 7 років. Таким чином, програма повинна лишитися не лише на папері, а бути насправді живою. Вона має здійснювати лагідну українізацію і створювати умови для мешканців, які б з легкістю давали їм можливість перейти на українську мову в побутовому та діловому спілкуванні. Тому наступне наше завдання та пропозиції ми передаємо в усі органи виконавчої влади, структурні підрозділи ці напрацювання. Вони відповідно говорять, які заходи вони вважають за необхідне зробити і скільки це по кошторису буде коштувати. Тому що розуміємо, що бюджет завжди обмежений
потім все це збираємо. Окрім того, ми акцентуємо увагу не тільки на кількісних показниках, але й на якісних, тобто який реальний вплив на мешканців чи на суспільство ця програма буде мати. 18 травня – День науки. За цей час в Україні навчилися зварювати м'які тканини, винайшли гіроскальпель, шприц без пластику та скла, а також антибіотик батумін. Є чим пишатися і запорізьким дослідникам. Кращих працівників Національного університету відзначили напередодні свята нагородами в незламному хабі. Більше розповість Анна Крамаренко. Серед кращих працівників – доцентка кафедри української мови Оксана Меркулова. Свого часу вона навчалася в Запорізькому національному університеті. Також цей виш став і її місцем роботи. Поле наукової діяльності Оксани – це історичний словотвір української мови, зокрема, лінгвістична експертиза, яка нині набуває популярності. Це рідний факультет. Це факультет моєї мрії, це той факультет, на який я вступила свідомо. І я, ну скажімо так, не мислю свого життя без нього. І я щаслива з того, що я працюю саме на філологічному факультеті, саме на тій кафедрі, на якій я мріяла працювати зі студентських часів фактично. І я ще є, ну, паралельно із доцентством кафедри, є судовим експертом акредитованим, науково-дослідово-експертом криміналістичного центру. Тобто мовознавство зараз є мегапопулярним і навіть у такій прикладній сфері, як експертологія. І ми, в принципі, допомагаємо сьогодні Україні. Цьогоріч, згідно з рейтингом наукової продуктивності, Запорізький національний університет отримав статус закладу з високим науковим потенціалом. Кожний факультет із 12 факультетів інженерного інституту продемонстрував свій науковий потенціал, відбулись науково-практичні конференції, відбулись різноманітні заходи, які ще раз засвідчили, що науковий потенціал Запорізького національного університету як ніколи сучасний, як ніколи вагомий. У нас збільшується кількість наукових шкіл, у нас збільшується кількість науковців, які плідно працюють. Наукові наші досягнення – це те, чим ми пишаємося. Наукові школи, лабораторії, переможці держбюджетних тем, наші госдогерні теми, які дозволяють нам рухатися вперед, поповнювати наш спеціальний фонд. Наукову базу нашого університету. В цьому році ми започаткували чудовий конкурс, який називається «Конкурс на кращого молодого науковця ЗНУ». Дві номінації – «Молодий науковець» і «Аспірант». Бо молоді науковці – це ті, хто тільки піднімають, тільки розправляють свої крила, і в даному випадку ми їх підтримаємо. Аспіранти – це ті, хто буквально через пару років стане молодим науковцем. Наука завжди була рушійною силою розвитку суспільства та держави, зазначають освітяни. Тому наразі роль науковців особливо важлива. Я насправді пишаюся тим, що Запорізький національний університет є в топ-50 вузів України по якимось рейтинговим показникам. Я хочу подякувати всім викладачам, всім науковцям. Сьогодні науку ми сприймаємо зовсім по-іншому. Якщо декілька років тому для нас наука – це була сута теорія, яку треба було довести, доказати, і лише після багатьох випробувань втілити в життя, а там чи приживеться, чи не приживеться, то сьогодні на війні все значно швидше, і наукові співробітники значно швидше можуть реалізувати свої винаходи і продемонструвати їх для досягнення нашої перемоги. Я вас щиро вітаю, бажаю вам стійкості, незламності, бажаю нових наукових звершень, вдячних студентів. Чим можемо допомогти на території Запорізької міської ради? Не соромтесь, звертайтесь. І трошки поділюсь своєю історією. Колись давно, в 2007 році, я теоретично мала стати студенткою Запорізького національного університету. Але так склалося, що в першу чергу взяв інший інститут в свої ряди, але не жалію і думаю, що в цьому році обов'язково потраплю до вас на навчання. З 1 вересня Запорізький національний університет планує переходити на навчання за змішаною формою. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.